Міський голова Галича Орест Трачик, селищний голова Більшівцівської ОТГ Василь Саноцький та депутат міської ради Дмитро Костик звернулись до народного депутата України від партії «Народний фронт», секретаря Комітету з питань бюджету Верховної Ради України Володимира Шкварилюка з проханням посприяти у виділенні коштів на спортивні майданчики. Я перш за все хочу від громади села Кінишева і взагалі Галицького району подякувати Володимиру Васильовичу Шкварилюку за те, що він зумів залучити кошти на цей спортивний майданчик. Я також хочу подякувати Василю Саноцькому, голові територіальної об'єднаної громади, за те, що все було зроблено дуже гарно і дуже скоро. Роман Вірастюк не з чуток знає правило, що обіцянки потрібно виконувати, адже сам спортсмен і живе за правилами спорту. А якщо в спорті не дотримуватись правил, результатом буде дискваліфікація. Чому я взагалі тут? Тому що в 2014 році, коли власне по цьому округу обирався до Верховної Ради, йшов кандидатом, і ті проблемні питання, які озвучували, і те, що люди хотіли, от тут хотіли майданчик для дітей, десь хотіли баскетбольний майданчик, десь хотіли, щоб клуб був зроблений. І, в принципі, все те, що нотувалося, команда не полишила, а робимо те, що пообіцяли людям. Але майданчика такого бракувало. Тим більше штучним покриттям. Я думаю, що там тут буде постійно багато дітей, бо це для такого села, немалого села, це, мені здається, важливо, щоб діти мали куди прийти. Якістю спортивних майданчиків залишились задоволеними усі – і дорослі, і діти. Якість таких майданчиків, я рахую, що повинно бути в кожному селі нашого району і інших районів, цілої нашої області, інших областей, цілої України. Тому що ми бачимо, що наші діти в даній ситуації дуже сильно деградують. Якщо не буде спорту, діти не будуть здоровими, ну, повірте, що за декілька років буде дуже у нас плачевна ситуація. А якщо діти будуть займатися спортом, будуть рухатись в такому напрямку, будуть у нас гарні спортсмени, будуть воїни виростати, і буде дуже добрий розвиток країни. Депутат Галицької районної ради вважає, що, можливо, не всі діти, які тут займаються, стануть спортсменами, але всі вони точно виростатимуть здоровими. Ідея відтворити цей майданчик уже давно вітала в воздусі, і цього року нам вдалося за допомогою народного депутата Володимира Шкварилюка, підтримки Романа Вірастюка, директора департаменту олімпійського спорту, привести цей майданчик чуть-чуть, так можна сказати, в порядок. Ще бачите, потребує ремонту і огорожа майданчика, але це в майбутньому, на другий рік, думаємо, це зробимо. Ми завжди говоримо наше майбутнє, а іменно, щоб наше майбутнє виростало сильним і здоровим, потрібні отакі спортивні комплекси невеличкі для того, щоб відтягнути цих наших діточок, так би мовити сказати, від цих гаджетів, модне слово таке, і затягнути їх іменно до спорту. Новим спортивним майданчиком найбільше радіють діти, адже саме вони будуть на них проводити час з користю. Я дуже радий, що відкрив стадіон. Ми будемо щодня ходити і грати на ньому футбол. Команда районної організації політичної партії «Народний фронт», яка долучилася до ремонту та будівництва спортивних майданчиків, сподівається, що тепер діти більше часу будуть проводити, займаючись спортом.